на Майдані, досі їх не можуть знайти. Якщо хтось знає дівчат Хачатурова Ліля, Цибоєва Марина, то тоді, будь ласка, повідомляйте нас, там ззаді є охорона і штаб наведеного містечка, повідомляйте нам. Покажу, як виглядає. Я тоді поки що цим заряджаю. Побачили крупну флагу. Може, да, хтось бачив, воно, звичайно, якщо в шапці, то так відразу не побачиш красиве волосся і красиву дівчину. Дякую. Так, це таке повідомлення, шановне товариство. Я бачу, що вже з'являються нові таблички, нові прапори. Бачу, Рогатин вже гріється під жовто-блакитним прапором. Це добре. Бачу, до речі, Рава Руська з'явилася. Ну, я хочу вам сказати, що оце ви приїхали, але з вами приїхала, значить, гарна, ну, я там не влізаю в місцеве самоврядування, але мер Рава Руської Ірина Верещук разом з нами. Я також прошу її до слова. Місто знаходиться дуже близько до кордону, їм як нікому відчутно, куди Україна має рухатись. Дорога велика українська родина, слава Україні! Поки що про штурми нічого не чути. Там хтось ставив питання щодо штурмів. Поки що тиша. Ми за 2 кілометри від кордону. Хто є з Києва? Так, ну піднесіть паливо, люди добрі. В Києві влада відпочивала світ. Невже вам жалко 100 гривень? Нам нікуди відступати. Ми мусимо бути разом. Я, як міський голова, звертаюсь до усіх міських, сільських, селищних голів. Беріть свої громади. Ви йшли на вибори. Андрій, до стели. Ми біля стели знаходимося, тут недалеко. Я говорю сьогодні про те, що Андрій Терещенко зліквідовано в цій країні. Нас немає громади. Стелою і Либіддю. Нас видно, тут високо камера дуже стоїть, ви нас відразу побачите. Позиціонувати між стелою і Либіддю. Ви всі це чудово знаєте. Я звертаюсь до мужчин, чоловіків, міські голови. Ваше місце сьогодні тут. Плечем Торонто Фореве. Респект. Ми повинні стояти своїми громадами, організовувати мітинги тут. Схід і захід разом, в центрі, в Києві. Схід і захід разом! Схід і захід разом! Запитав один хлопець, куди підвезти. Схід і захід разом! Схід і захід разом! Так, Андрій Терещенко, бензин для генератора, нам він дуже потрібен. Нам допомагає Бог. Не треба багато, 10-20 літрів нам вистачить до завтра. Брат за брата! Слава Україні! Хоча б 10! Міські голови, всі на Майдан, я вас тут чекаю, я буду до кінця тут стояти. Нам немає куди відступати. Слава Україні! З європейського, правда? Без різниці. Ні, щоб, вони ж не знають, яка тут ситуація. Хто буде їхати, це питає. Ні, може вони передзвонять комусь, хто у місті їде. Андрій, я тебе не зрозумів. Через 30-40 хвилин на Михайлівській. Я не можу відійти. Це потрібно, щоб хтось прийшов сюди. Можна під'їхати з Європейської площі. Можна під'їхати до кордону, точно, до кордону я зможу вийти. Засобами, тому що дуже бігати важко і позбирати рупору немає. З Європейської площі до будинку профсоюзів, там кордон, під'їхати, а потім каністрою піднести вже до стели. Хлопець і дівчина, яких били в ту ніч, вони зараз вам все скажуть самі. Пам'ятати та наполягати під час розмови з представниками міліції, на тому, що акція та участь так. Ні, громадян є абсолютно законними. Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї та проводити мітинги, походи і демонстрації. Стаття 39 Конституції України. Рішення окружного адміністративного суду міста Києва, яким було заборонено проведення акцій.
Я закликаю всіх киян та гостей міста, аби тітушкам було неповадно, підтягуйтесь. Захист. Мене складається враження, що тут цих тітушок дуже сильно чекають. Ось такий настрій панує. Ну де ті тітушки? Дайте нам їх. Будемо їх обнімати, відпоювати чаєм. Дівчата готові їх обнімати. Дякую. Вони представляться. Поки хлопці будуть тримати, дівчата будуть обнімати. Я якось так розумію. Можуть навіть цілувати, зацілувати там чи ще щось. Будемо перетягувати на свій бік. Коли вони побачать настрій народу, нормальний настрій, конструктивний, то вони забудуть, що їм говорили. Чесно кажучи, я нереально боюсь, тому що я розумію, що якщо мені не дадуть захист, то я не знаю, що зі мною буде потім. Тому що на даний момент за мною вже є стеження, і коли я ходжу по вулиці, за мною постійно підходить 3-4 людини. Ганьба. Вже було сказано, вибачте, я дуже хвилююсь просто. Вже було дуже сказано, що було тоді справді, але реально людей не били, а вбивали. Нас тупо вбивали. Ми бігли просто хто міг куди. Друзі, згадайте, коли останній раз люди ховались в церкві. Це середньовіччя, це просто щось не укладається в голові. Ми нібито розказуємо, що ми громадянське суспільство. А тут таке, ну, отже, я дуже хочу попросити захист за кожного, хто був. Сюди вийдуть розказати про це одиниці, тому що дуже багато хто зараз лежить в лікарні. Хтось взагалі вплив. До Лук'янівського ГУВД попало офіційно 32 людини. Я, коли була там, я бачила просто, до Шевченківського, вибачте. Я коли була там і бачила, скільки людей забирало, набагато більше, ніж 30. Там забирали чоловік 100 мінімум. У мене одне питання. Де ще 70 як мінімум людей? Де вони? Я їздила по лікарнях, я їздила по ОВД. До мене приходили хлопці, казали, нас вивезли в Порядку, нас вивезли кудись в Вишневе. Вони звідти, люди пішки йшли. Просто скажіть мені, де інші люди? Куди вони зникли? Де вони є взагалі? Було прохання робити заяви цим людям. Не боятися, знімати побиття і робити заяви. Потрібен захист, це правда. Не хвилюйтеся, у нас є кому нас захистити правом. Ну, правом нам є кому нас захистити сила. Не хвилюйтесь, підходьте до стелі. Разом ми сила. Разом сила. Разом сила. Разом сила. Разом сила. Разом сила. Дякуємо. Я скажу те, що вони може... І ми з Черніговом також. Дуже сильні переживання, зрозумійте. Це, може, хтось зараз сидить... Якщо треба комусь консультація, як налагодити постійну трансляцію з своїх майданів, у своїх містах і містечках, навіть невеличких. Якщо там збираються люди, треба це передавати. Інтернет відкритий. Я не встиг прочитати... Я не встиг прочитати, хто писав так, 95-й бензин. Добре, Андрій.
Якщо там можливо, підійди краще до стели, можливо, без бензину навіть ми підемо заберемо. Початку, так. Так, бо ми так тебе не знайдемо. Для них головне важливо, щоб українська громада повернулася сюди назад, на це місце, яке після того, після них зачистили, обклали парапетами і стали туди беркутівці. Але коли йшло 800 тисяч українців, вони тікали. Інша справа, що їх ніхто не бив і ніхто не доганяв. Ось так, як ви тільки що казали, тільки ганьба. Тому я думаю, що їм принаймні трішки якась невеличка втіха в серці, що зараз знов там є їхні побратими, які прийшли і стали знову... Підтримуємо стрій також. Місце свободи, місце волі. Тому що ми не раби! Ми не раби! Ми не раби! Ми не раби! Шановні друзі, за нами ви знаєте, що слідкує європейська світова спільнота. І нам дуже важливо, щоб зараз нас підтримали наші мирні поривання нашого всенародного гніву на ці катівські речі, які твориться влада. І дуже важливо, щоб ми тісно зараз працювали з представниками Європи і світу. Багато з ними працює і наш опозиційний депутат, дипломат Борис Тарасюк. Тут писали 7 тисяч тітушок, судячи із тієї інформації, що є, що їм платять кожному по 100 доларів в сутки. Тобто витрачається на них тоді 70 тисяч доларів за день. Можливо, ці гроші, скільки можна було б людей вилікувати принаймні за ці кошти? Ну, я не знаю, може і добре, що якісь хлопці, які не мають достатку, хоч зароблять щось. Я думаю, що вони нормально відстоять і нічого не будуть поганого робити. Чи не факт, це також варіант. Привіт! Чи не факт, що з ними розрахуються, до речі? Ну, оце найгірше. Так. Що їм пообіцяли і що їм видадуть, це різні речі. Потім видадуть 100 які гривень, в кращому випадку. І за тиждень. Від моменту утворення 91-го року Незалежної України і визнання її Польщі... Ні, 98-й не підійде. Потрібен 95-й, на жаль, так. Наша країна безперервно підтримувала проєвропейські прагнення свого сусіда. Між іншим, саме через наш внесок ЄС запропонував Україні угоду, ну, те, що ми не робили, це видно. І з картинки, і з усіх повідомлень, до всієї інформації, яку ви можете читати на сайті Спільно ТВ. Комісія закордонних справ Сенату Республіки Польща розділяє думку, розроблену у Вільнюсі лідерами Європейського Союзу, і наполегливо закликає українську владу поважати Мукачева також громадян. Тримайтеся у себе, тримайтеся на своїх майданах. Хто може, просто, хто може і хоче, нехай приїжджає. Але не обов'язково всім з'їжджатися в Київ. Головне – тримати оборону на місцях. Тут вже достатньо люду. Справа в тому, що якщо ви будете на місцях, то вони не зможуть принаймні з цього регіону прислати берку, тому що він потрібен на місці. От я б сказав, що краще б поїхали до Криму, нормальні люди. Коли Кабмін Криму таку постанову приймає, ну це ганьба. Там більшість українців підтримує. Громадян України підтримують. Девізол, а звідки в тебе інформація, що 450 гривень в сутки платять? Та їхні прагнення, також усіх мирних дій, які відбуваються в дусі демократії та людської взаємоповаги. Комісія закордонних справ Сенату Республіка Польща закликає українську владу до завершення діалогу з ЄС, ви знаєте, дата може і заважає, але все це пишеться і все це зберігається. Щоб було потім видно і документовано, коли була зйомка, то, мабуть, нехай вона буде. Чикаго, добрий вечір, чи добрий ранок у вас там, по-моєму. Наблизить до себе обох партнерів та спричиниться до розвитку свободи і демократії на європейському континенті. Таким чином, Польща і надалі докладатиме всіх зусиль для того, щоб
доброзичливе запрошення України до інтеграції з Європейським Союзом залишалося в силі. Кінець резолюції. Слава Польщі! Слава Україні! Анатолій, здравствуйте. Добрий день. Бензин привіз. Дякуємо, дякуємо. Справді дуже важлива є реакція і підтримка європейської світової спільноти, великої української громади, яка прагне справедливості. Шановні друзі, ви знаєте про те, що Київрада – це державна установа, і вона, зрештою, для київської громади, так? Вона тепер по призначенню. От, там і є зараз київська громада. Я прошу зараз до слова опозиційного депутата Київради Тетяну Меліхову. Привіт, дорогі Майдан! Привіт, мої дорогі студенти! Коли ви проходите щодня повз Київради, ми вас зустрічаємо і махаємо державним прапором. Привіт, мої любі кияни! Тому що мені дуже приємно. Я пишаюсь тим, що ви вийшли на Майдан, тим, що зібралася вся Україна. Дякую! Низько хочу вклонитися всім киянам, які не по телевізору бачать все, що тут відбувається, що вони вийшли, добре. Дякуємо вам. Стоять свої права. Ми разом з вами дійсно сила. Тут виступали дівчата, молодь, дівчина і хлопець, які бились по-звірячому на нашому центральному майдані, на нашому серці, столиці України. Вони кажуть і просять допомогу, щоб ми їм погано, допомогли. Погано, що в Мукачеві немає люди майдану. Треба хто зробити. Має нам допомогти? Скажи. Кожен сам повинен стати за себе. Якщо стаєш за себе, разом ми сила. Ми обов'язково переможемо. Разом сила. Разом сила. Про йолку, це брехня. Разом сила. Разом сила. Виноградів підтримуємо. Дійсно захистити один одного. Це тільки тоді, коли ми поміняємо владу. Влада тримтить. Хто такі тітушки, наберіть в інтернеті. Я всіх зібрав і зібрав Попова, який є прислужником у Януковича. По Києву що ж вони роблять? Мера нема, це не так, як Садовий у Львові, бачите, дав команду і сказав, виведи все місто. Тому що Беркут прислуховується до Канада, канадійці, дякуємо за підтримку. Нема кому. Їм дуже зручно керувати от всіх пагорбів містом Києва. Скажіть, будь ласка, що там сидить за Київради? 5 років закінчилось, київляни на 5 років обрали депутатів. Вони самі самі придумали 7,5 років, будуть працювати. А може кожен з нас, киян, хто не є депутат, обереться? Це добре, чого, що їдуть з Одеси молоді люди. І краще, ми їм розповімо, покажемо. Будуть і виконувати я певен, що вони будуть з нами. По захисту інтересів територіальних громад. Ми звикли сидіти по кухням, по домівкам і думати про те, що від нас нічого не залежить. Треба ото сьогодні закінчити ці розмови. Стайте на сайті спільно ТВ, як підписати петицію. І що ви, Янукович, все ж таки думав про те, що він має зберегтися, а зберегтися єдиним тільки чином, скласти свої повноваження. Відправити мають народні депутати цей уряд у відставку. Вже партія регіонів себе я думаю, що у кожного є 20 знайомих у Донецької області, які як підтримують. Зараз. У кожного 20. Шановні помножте. Колеги, шановні друзі, шановні молодь, ми разом з вами обов'язково переможемо. Тільки кожен з нас може захистити кожен себе, з нас повинен родину, пахати на себе. Громаду, Київ, всі містечка, всі села України. Разом це я сила! Відповідаю разом на кого сила! Пашевський. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Корсунь, тримайтеся! Слава Україні! Дякуємо, дякуємо. Черкаси, ми з вами. Так, Микола Теліженко, якщо чуєш, ми з тобою. Тримайся. Ну,
Скільки там? Усі Теліженки, уся родина Теліженки. Це тільки початок. Передаю вітання. Тримайтеся, ми вас пам'ятаємо. Чим більше мороз, тим стає тепліше. Головне, щоб сухо. Головне, щоб сухо. Шановне товариство, що там написали? Записку, бачу, Януковичу написали. Янушеску, здавайся. Нормально. Коротко і ясно. От дивіться, довго читати йому не треба. Не відповідаємо на провокативні питання. Сподіваємося. Ну що, шановні друзі, є в нас ще звернення наших патріотів, всі наших працюють, побратимів. Всі годують, але перерозподіл. Олег Серетюк, до слова. Тут прямо, ну, хлопці онлайнери, тримаємось. Да. Україна з нами. Це говорить з вами та людина, яка нам привезла. Слава Україні! Рівно тиждень тому лідер парламентської опозиції Олег Янукович, Арсеній Яценюк та Віталій Кличко зареєстрували постанову про відповідальність уряду. Сьогодні на засіданні Комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування кілька годин тому було підтримано дану постанову. На те засідання практично з'явилися представники Партії регіонів і комуністів, місцем з 9 присутніх членів комітету підтримали це рішення. Таким чином, фактично знята остання перешкода для того, щоб завтра в сесійній залі Верховної Ради розглядати питання відповідальності злочинного уряду Азарова за свої злочини перед українським народом. Цією резолюцією підписалися 166 народних депутатів від «Свободи», «Батьківщини», «Удару», опозиційних депутатів. Але кожен з нас, хто підписувався, розумів, що разом з тими підписами, разом з нами є так само думка і підписи мільйонів українців, які зараз тут стоять на Київській площі, які стоять на майданах. Звертаюся до тих, хто є зараз поруч або на Майдані, хто має якісь певні художні навики, бодай якісь найменші. Підходьте до барикади біля йолки, будемо розмальовувати полотна і прикрашати ними ту саму йолку. Звертаюся всіх, підходьте. Сьогодні це була передостанні свято. Ще раз повторюю, підходьте до йолки і малюйте, і малюйте прикраси для йолки. Де ми маємо поховати злочинний режим казнокрадів, тих людей, які роками грабують кожного з нас, усю український народ, весь цю українську націю. Треба тільки бажаючи. Паливо привіз хлопець, який навчається в МВД. В цій державі. Цей режим на свої роки продемонстрував, що він до нас ставиться з неповагою. Для них немає прав людей. Міліція дійсно з народу. Для них немає свободи людини. Нормальна міліція. І я думаю, що у нас її буде все більше і більше. І ми розуміємо, що в таких умовах у Грузії вдалося за декілька місяців перебувати. Ми розуміємо, що тільки таким чином, увіддавшись в єдиній боротьбі, ми зможемо довести свої права на своїй землі. Спільно ведучи боротьбу, українці від сходу до заходу, від півночі до півдня, разом ми відстоюємо своє. Багато років вони хотіли з нас зробити населення. Багато років вони нас приймали лише як виборців, які мають прийти на вибори і проголосувати за них через їхні підкупи, через їхні фальсифікації. Але тепер я хочу вам сказати, що ви всі не виборці. Тепер ви всі борці. Ті люди, які борються за свої права на своїй землі. Тому що ми українці, і це є наша земля. Це є наша нація. І зараз в цій боротьбі весь український народ перетворюється в націю. Разом ми – нація! Ми десь нація. Півгодини тому були ми помічені нація. Водомети ми біля нація. Будинку. Ми – нація! І ми обов'язково переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Ні, йолку не демонтували, зараз я вам її покажу. Слава Україні!
Шановні друзі, до нас надходить чимало різних інформацій. Перша з них, кажуть там очевидці, біля метро Лісової. Ну, вони бачили машини з Беркутом і все таке інше. Ну, це не дивно, це якраз не якась там така надзвичайна новина. Ясно, що підтягують і все таке інше. Але коли люди, проходячи, сказали їм, ну, ви розумієте, що зараз всі люди з гнівом ставляться до них, вони себе повністю дискредитували. І люди, просто проходячи, сказали, їдьте звідси. Так вони далі продовжують ці тенденції. Вони почали теж вибігати за людьми і пробувати їх бити. Тобто нічого на них не діє. Вони таке враження, що під повним якимось таким дуже довготривалим уколом якимось дійсно перебувають. Ну це просто треба, ну я не розумію. Їм же ж теж мають ці кадри показувати. Чи у них просто від цього, вони тільки й живуть від цього. Вони ж просто якісь кровопивці. Наступна інформація, яку хотілося би сказати, у Миколаєві повідомляють, що бюджетників народ збирають, щоб вивезти на Майдан і там оголосити, що в зв'язку з такими подіями, які відбуваються в країні, треба ввести надзвичайний стан. Надзвичайний стан треба тільки ввести у Межигір'ї. І то не для прибиральниць там і все таке інше, які, можливо, там хоч якусь копійку зароблять, а просто для одного, надзвичайний стан, і щоб ми дивилися за цим станом кожну хвилину і кожну годину. Як він буде, ми будемо дивитися просто, а він хай дивиться в очі кожному з нас. І тоді ми подивимося цей стан надзвичайний. Є в нас повідомлення про те, що у Донецьку провалився мітинг партії регіонів. Бюджетників повезли на Київ. Є повідомлення про те, ну ми зрештою сподівалися на це, міліція Івано-Франківська та Львівщини з народом. Вони заявили про це. Ні, я думаю, в комп'ютер. Така інформація, шановні друзі. Так, молодці, справді. Дякуємо! Я думаю, що мають надихнутися і інші. А головне, все ж таки, київська міліція Київщини, вони мають розуміти, що насправді не так далеко їхні матері. І вони повинні усвідомлювати. Я думаю, безумовно, в нас є чітка інформація, що серед того беркуту київського не було. Але все одно, нам потрібна чітка інформація, і нам потрібна ця сатисфакція того, хто служить українському народу, а хто служить кату. Зараз ми спробуємо звук покращити, відпишіться, змінилось щось чи ні? Включаємо мікрофон інший. Дякую вам.
Не можу, я не можу в час зайти. Клавіатура не вся працює. Я не можу логін, пароль ввести. Вона просто не працює фізично. Але ви не просто в тоні фінансові. Ви осінні хризантеми. Чому осінні? Тому що щойно осінь заломилася в зиму. Але осінь саме у тій тільки настояла в собі літньої весняної сили, що вона уможливлює. О, погано чути. Я не буду кидати простих гасел. Я ніколи цього не роблю. Я можу лише ствердити, що цей вітер в обличчя, пригадуєте, геніальний роман відомого дисидента Миколи Руденка з такою назвою, цей вітер в обличчя надовго. На жаль, наш з вами вихід сьогодні на Майдан – це не буде спринтерський біг. Хоч як би ми цього хотіли, мені здається, дай Боже, аби я помолилася, але мені здається, що це буде довгий марафон. Я не випадково кликала сюди на сцену пана Євгена, тому що він невідступно стоїть на цій сцені. Я взяла його за руку і відчула, як зимно. Ми з вами, принаймні, можемо рухатися ще. Ми можемо притулитися один до одного. Але мені сьогодні здається, що Україна ось така обледеніла. Стоїть посередині світу сама. Як дуже часто це було у віхові моменти її історії. Казав геніальний поет Стус, що самотність найвищий смисл людського існування. Можливо, у цій розтерзаній самотності між Європою та Азією саме в третьому тисячолітті судиться чи судилося буде Україні стати реально незалежною і реально соборною. Бо якщо би ми мали незалежну владу, не владу колоніальну, не владу постгеноцидну чи постколоніальну, а реально українську, ми би не мали жодних проблем із місцем у світі. І навіть не знаю, чи треба було би тоді кудись інтегруватися. Треба було просто бути і вистрілювати в небо своїм українським сонцем. Але воно не звивається. Проте історія наша дуже непроста. І це розхрестя, на якому ми зараз опинилися, має один єдиний вибір – підписання угоди про європейську інтеграцію. Якщо серед вас були такі, у яких були крихти надії… Так, коментарі запізнюються секунд на 30, буває на хвилину. …то вважайте ці крихти надії крихтами власної слабкості. Вважайте, що більше на таку слабкість ми не маємо права. Вважайте, що наше з вами українське життя – це не подарована на тарелі незалежність. Це 10 мільйонів замордоване голодом. Тому зовсім не випадково наше з вами новітнє повстання у третьому тисячолітті збіглося з 80-літтям Голодомору. Замордовані голодом наші з вами діди-прадіди волають про правду, волають про відплату. Не вживатиму іншого слова, вживатиму власне слово «правда». Не знаю, чого тоді не стало нашим політикам. Стало хорошо, стало хорошо, это лучше, чем было полчаса назад і час назад і так далі. Хоч війна ця тривала від 17 до 19. Але ці їхні паралітичні укази спочатку про автономію у складі Московії і нарешті розродження аж четвертим універсалом про самостійність, вони досі кісткою у нашому горлі. Ми досі платимо за ці страшні помилки наших псевдополітичних еліт. І щоб ці політичні еліти були іншими, маємо бути іншими ми. Бо політики не народжуються в пробірках. За політиків голосує той чи той спектр суспільства. Тому, стоячи під тим обледенілим холодом, маємо розуміти, ми знищимо Януковича тільки тоді, коли ми заберемо з-під його ніг
соціального носія ідей Януковича. На превеликий жаль, цей соціальний носій його ідей є. Сьогодні з неймовірними зусиллями, під тиском депутатського корпусу Верховної Ради, Київська обласна рада майже з боями врешті-решт проголосувала заяву про підтримку євроінтеграційного курсу. Але знаєте, яку вони висували умову? Ці плоди совка, ці отруєні ідеологією Януковича. Аби в тій заяві було написано, що президент також за євроінтеграцію. Ми, звісно, ганьба. Наше велике правдиве ганьба. Ганьба з уст вільних, сильних і самодостатніх людей. Отже, ми говоримо про Київську область, дорога громадо. Не йдеться про ті терени, які є форпостом сьогодні для Януковича і про і його прихвостів. Йдеться про тих, до яких шапкою кинути. Я корінна львів'янка, але на моїй рідній Львівщині Янукович на виборах мав 5% голосів. Хіба це не трагедія? Це трагедія українців як нації. Тому перед тим виступав мій побратим Олег Сиротюк і виголошував це слово кілька разів. Бо не випадково засновник організації українських націоналістів Євген Коновалець сказав, що сталь кується у вогні, а народ переплавлюється у націю у боротьбі. Ви, власне, ці борці, які демонструють на цілий світ, що українську націю не здолати, її не розхитати ніякими вітрами, ніякими угодами і ніякими відтермінуваннями тих угод. Дорога громада, найпевніший шлях до визволення – це шлях до визволення власної свідомості. Це шлях звільнення від колоніальних стереотипів, які і досі панують в українському суспільстві, а тому і мають більшість у Верховній Раді. Часом, коли сиджу і спостерігаю за тим виплодом совка партії регіонів і комуністами, думаю, Господи, невже немає меж людському падінню? Напевно, немає. Якщо вони досі охороняють пам'ятник Леніну, наші хлопці сьогодні намагалися завалити його. Але це потвориско так страшно вкоренилося у нашу землю не бетоном, а вкоренилося отруєною ідеологією, що цей бовбак зостався ще стояти. Оце і є найґрунтовніше, найтяжче поле до боротьби – викорінити радянський спосіб мислення. Наш провідник Степан Бандера свого часу казав, що найзгубніша є та ідеологія, яка сповідує матеріалістичні цінності. Ця ідеологія, яка заперечує первинність ідеї і первинність духу. Ви сьогодні своєю спільнотою, своєю громадою підтверджуєте бандерині слова про первинність духу. Бо насправді те, що сьогодні відбувається, називається національною революцією. Революцією повстання українського духу і повернення українців до своїх предковічних основ. Тих основ, які сформулював у своїй книзі Тарас Григорович Шевченко. У своїй хаті своя правда і сила, і воля. А ми, українці, пов'язані духом мертвих, народжених і ненароджених. Немає минулого, немає майбутнього. Все насправді в цій хвилині. Бо винятково наші дії сьогодні, це результат завтрашній. А наше стояння сьогодні на Майдані – це наслідок безконечних, страшних зрад в українській політиці. Першим зрадником на боці Москви в українській історії став потворник Плюховецький. Плюховецького свого часу обрала чернь на Чорній Раді. Чорна Рада обрала до влади також Януковича. Ця чернь розтерзала згодом Плюховецького.
Януковича, передусім мають його і знищити, якщо, звісно, виростуть до усвідомлення цього. Це жорстка правда, але правда ніколи не буває солодкою. Правда завжди пекуча. Шевченко писав свої правдиві тексти, власне, для того, щоб цією правдою випалювати нашу сльозолиність, нашу сентиментальність, нашу меланхолійність, нашу добрість там, де має бути лютість. Тому не випадково казав великий Стус: «Ярій, душе! Ярій!» Соксгейм так підвезли, зараз ще, по-моєму, підвезуть. «Яріти» означає «палахкотіти» яскравим вогнем, так як ми з вами палахкочемо вже другий тиждень. «Яріти» означає також лютувати проти зла. Бо той, хто толерує зло, як тепер полюбляють толерасти вживати це слово, бо той, хто толерує зло, насправді його помножує. Власне, через те, що нас було замало, аби здолати це політичне зло, народилося таке велике, страшне і потужне зло у вигляді Януковича і його прихвостнів. І здолати його не так просто. Зовсім не досить кричати йому «імпічмент». Набагато складніший шлях до цього, аби його насправді відставити. Я не знаю, дорога громадо, чи я підбадьорила вас своїм словом, але я казала винятково те, що є правдою. Завершу своє слово притчею. Усі ми учні і усі ми діти Божі. У 40 років геніальний Франко написав збірку, яку назвав «Семпер Тіро». Він не боявся у 40 років називати себе учнями. Так от ми зараз з вами учні у нашої матері України. Ми учні у нашої нездійсненої ще держави. Який рецепт, аби це швидше сталося, і ми, українці, врешті-решт державу свою, україноцентричну, національну, збудували? Прийшли учні до одного вчителя і кажуть йому: «Покажи нам шлях до вишколу, покажи нам шлях до ліплення себе, покажи нам шлях, як себе збудувати так, аби замилувався мною світ. Ми ж хочемо, аби нашою державою милувався світ». Цей учитель сказав: «Роздягайтеся і виходьте на холодний вітер і на мороз». Вийшли, роздягнулися, стали, як ми з вами, тільки ми одягнені. А вони на холодному вітрі і морозі стоять, чують, що мерзнуть. Чують, що вмирають, чують, що холодіють зсередини. Бачить учитель, що гинуть майже його учні. І каже до них: «Повертайтеся додому». Прийшли вони до хати, сіли перед ним, похнюпивши голови. І він запитує їх: «Чи ви знаєте, чому ви так змерзли?» Ніхто не міг дати відповіді учителеві на це запитання. Він висновок зробив сам: «Тому що ви не знайшли в собі мудрості притулитися один до одного, підійти один до одного, обійняти один одного, повірити один одному, полюбити себе, українця, в собі і в своєму ближньому до самозабуття. Це найкращий урок нам сьогодні. Любов – це та сила, яка здатна здолати будь-які перешкоди». І останнє, дорога громада, запущені дві технології. Одна, здається, з тріском провалилася. Перша технологія – це розподіл нас на політичних і неполітичних. Цікаві це були неполітичні, які висували політичні гасла. Так от, аби ми врешті-решт перестали піддаватися на ці технології, ще один епізод з нашої історії. Академічний дім у місті Львові. Стоїть Степан Бандера зі своїми друзями і спілкується, звісно, що на політичні теми, бо життя – це політика. Підходить раптом до них студент інший, каже, що він правник. «Але до політики не мішаюсь,
я цитую. Степан Бандера запихає руки в кишені, повертається до нього спиною і йде геть. Його друг йому каже, чому ти так зробив? Він має право на свою думку. Степан Бандера відповів, як тобі щось не подобається, можеш подавати до суду. А я роблю з цього висновок інший, такий неполітичний студент. Потім Богдан Сташинський убив політичного Степана Бандеру. Тобто не даймо, аби ми жінами вбивали клин політичності і неполітичності. Ми всі велика українська... Звук можна ще додати, немного додати, ще звуку. ...що називається національна українська держава. Держава означає те, що держить. Держить нас всіх разом. Тримаймося. Боротьба жорстка і жорстока. Будьмо готові до цього. І зовсім остання притча. Дякую вам. Зовсім остання притча про те, як кликати нам... Звук іще додати чи ні? Іще можу додати. І підтримувати максимально. Прилетіла синичка до голуба. І каже йому, голубе, пташе миру, ти такий мудрий і сильний, скажи, будь ласка, скільки важить одна сніжинка, а сьогодні перші сніжинки уже впали на наші вії. А голуб їй каже... Нічого не важить, красуня, зовсім нічого не важить. Не повірила мудра синичка голубові, полетіла до лісу, почала спостерігати, як вальсують сніжинки і падають на смирокові гілки. Нарахувала 1755, і коли впала 56-та сніжинка, зламалася гілка. Так ми маємо зламати цю владу силою кожного з нас. Дякую вам! Сили, віри, натхнення! Добрий день. Здравствуйте. У вас, я так розумію, онлайн-трансляція прямо, мені тут сказали біля машини. Слухайте, треба пустити інформацію щодо пропавших людей, щоб ті, хто їх знають, знали. Дякую вам, Ірині Фаріон! Будь ласка, говоріть. Справді дуже мудрі притчі. Мені прізвище потрібно. В притчах є велика мудрість. Зараз я переписую. І ми маємо їх чути. Зараз, зараз. Шановні друзі, ми наголошуємо про те, що саме з 19-ї години в нас той час, коли ми збираємося, ми і так вже зібрані достатньо, але це той час, коли ми очікуємо наших координаторів, наших лідерів Центрального штабу національного порятунку. Безумовно, окрім того, нас будуть зігрівати живою справжньою музикою наші музиканти. Вони є, сьогодні ми вже їх якось тут зможемо наживо підключити. Сьогодні у нас буде разом з нами і Марія Бурмака з музикантами. Мандри! Танок на Майдані Конго. Спеціально з Москви летить проект Токіо Мачете. Молодь знає. Можливо, щоб нас підтримували звідусіль. Але безумовно, ми очікуємо тієї інформації, тієї координації наших дій, щоб ми знали, що ми далі робимо. Так? Добре, шановне товариство, от власне, як тільки я сказав, координаційні дії, Андрій Поробій тут як тут, так що оголошення. Слава Україні! В 7-й годині тут зі сцени керівництво штабу буде давати інформацію про те, які будуть наші політичні дії. Я хотів би зробити би інформацію про координацію наших дій на Майдані. Адже підходить ніч, ще одна важка ніч, до якої ми повинні бути готові. І тому я нагадую і звідти зі сцени оголошую. Командири загонів самооборони зовнішнього периметру о 7-й годині нарада в штабному наметі позаду сцени. І я хочу нагадати для тих, хто під'їхав, що по зовнішньому периметру протягом ночі ми тримаємо оборону.
Є PayPal рахунок для допомоги. Хто хоче допомогти, пишіть, будь ласка, на сайт Твути. На пошту stilno.tv@gmail.com. Звідти вам пришлють реквізити, куди можна перераховувати кошти. На будь-які інші пропозиції, якщо вас будуть просити там чи казати, що потрібно перерахувати, не ведіться. Від українського дому переважно стоїть Івано-Франківськ. Івано-Франківськ є! Хлопці, чоловіки, заміняйте їх там. Підходіть, записуйтесь добровольцями, щоб ми могли робити перезмінку протягом ночі. Постояти цілу ніч, охороні важко, інколи необхідно відійти на годину, на дві і відпочити. Тому там переважно Франківськ. Там, де профспілка наша барикада, зовнішній периметр, там Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Є Тернопіль на Майдані. Там Луцьк і Рівне. Є Луцьк, є Рівне. Підходьте їм і допомагайте командирам протягом ночі. Ми з 10-ї години або з 11-ї будемо знову закривати весь периметр. І нам буде необхідна допомога. Допомога добровольців, допомога волонтерів. І я нагадую нашу загальну домовленість. На нашому Майдані п'яних немає. Коли ми бачимо п'яних, зараз трошки менше зробимо. Буде погано, пиши. Європейський Майдан. Тут п'яних нема, п'яних не буде, якщо ви їх бачите. Допомагайте нам. Допомагайте їх відвести до охорони і вийти за периметр. Тому що ми Європейський Майдан. Тому що Україна – це Європа. Україна – це Європа. Україна – це Європа. Україна – дякую! Слава Україні! Слава! Дякуємо Андрію! Шановні друзі, ми говорили багато про те, про солідарність, про загальнонаціональний страйк, про підтримку. Зараз я маю честь запросити опозиційного народного депутата Ксенію Ляпіну, яка не одна прийшла, зараз усе вам повість. Трошки зменшив звук, пишіть як так буде. Добрий вечір! Так, пропали люди, зараз прийдуть, озвучать їх прізвище. Хто зібрався сьогодні на Майдані? І цей холод? Ні, на Стрімянці, на Стрімянці камера стоїть. Ми хочемо, щоб ця влада, яка називає себе владою... Це я відповідаю на питання, дах на сцені зробив. Вона відчула і сказала, що земля горить під її ногами. Наша українська земля, наша, а що? Для того, щоб ми стали сильніші, для того, щоб наш Майдан був переможний, нам потрібно розширювати підтримку, залучати все більше і більше людей до того, щоб брати участь в нашому Майдані і в нашому страйку. Тому що вчора створили страйком, і цей страйком розширює свій вплив. Кожен день залучається до страйку в силові сили. І зараз ви почуєте звернення від об'єднаних підприємців до інших підприємців про участь в нашому страйку і участь в нашому Майдані. Прошу, пані Галину Третьякову, вона зачитає. Пані, ваш кліч є там, бензин привез. Добрий вечір, шановний. Вон там стоїть. І мені стачку. Дякуємо. Ну я, блін, я не знаю. Там ще люди не реагують. 40 минут я жарю картошку, блін. Ви все, привезіть, нас легко знайти. Там все перегляд. Я пішком вон оттуда прийшов. Я з Соловенька взагалі приїхав. Як вас звуть? Женя. Женя, давайте подякуємо Жені. Він привіз нам ще 10 літрів палива. Абсолютно безкоштовно. І Володя. Так, і Володя ще з ним. З театра, з Подолі. Театр на Подолі. Андрій, слухай. От 60 зла, беззаконня, брехні, знущань, корупції, свавілля і терору. І нарешті стати європейською правовою державою. Мрія про європейську Україну об'єднала сьогодні представників різних поколінь. Повертаю звук на попередній рівень. Вона стала справжньою національною ідеєю, яка зараз творить нашу історію та майбутнє наших дітей. Але така країна не потрібна Віктору Януковичу та його сім'ї. У такій країні для них вже не буде... Сокс Гейм, ми транслюємо цілодобово, з самого початку. Розкрадати державу, накопичувати мільярдні капітали за рахунок доступу до влади.
така країна потрібна нам. І для кожного з нас настав момент істини для того, щоб її відстояти. Ми звертаємося до усіх підприємців, до усіх роботодавців, до власників і до працівників, до всіх, у кого бізнес сьогодні ще є, і в кого завтра його може і не бути. Ми звертаємося, бо цей бізнес може зникнути, якщо при владі залишиться Віктор Янукович та його банда. Перше, від сьогоднішнього дня ми оголошуємо територію кожного свого підприємства, магазину, кіоску, кав'ярні, ресторану, ринку, окремого робочого місця, територію вільної від влади Януковича, особи, яка зрадила нас, нашу країну і вкрала майбутнє у нас. Камера працює на максимальному зумі, я ближче зробити не можу. Простір територію Європи з відповідною символікою. Друге. Свій протест і спротив проти злочинних дій влади ми розпочинаємо організованою непокорою контролюючим органам. Тут зараз представник оргкомітету хоче звернутися до вас. Слухайте уважно, можливо, запишіть. Добрий день, мене звати Андрій Сидоренко. Я є координатором студентів, котрі були побиті позавчора вночі тут. У нас є пропавші люди, котрі попали безвісті. Хто знає цих людей? Іван Гаргас, Інна Калюжна, Олександр Мартинюк, Любомир Дерев'янко, Олександр Самченко, Георгій Джумагалієв, Павло Дмитренко. Хто знає будь-яку інформацію про них, будь-яку, байдуже, адреса, номера телефонів, фотографії, адреса ВКонтакті, в Фейсбуці, байдуже. Будь ласка, я на стелі знаходжуся цілодобово. Підходьте. Підходьте до нас, надавайте інформацію. Хто не має можливості прийти сюди, будь ласка, мій номер телефону 063 467 44 90. Моя адреса електронної пошти монета КІС латинськими буквами без пробелів собака mail.ru. Монета КІС, монета латинськими КІС як поцілунок собака mail.ru або телефон 063 467 44 90. Іван Гаргас. Іван Гаргас. Інна Калюжна. Олександр Мартинюк. Любомир Дерев'янко, Олександр Самченко, Георгій Джумагалієв, Павло Дмитренко. Це є ті люди, про котрих ми зараз нічого не знаємо. Також, якщо є якісь люди, які зникли безвісті, а їх немає в цьому списку, також прошу про них повідомити. Ми займаємося, зараз підключаємо юристів, представників спецслужб, які нам допомагають. Ми організовуємо їх пошук. Будь ласка, не будьте байдужими. Дякую всім за увагу. Координуємо та направляємо свою роботу, розробляємо терміновий план дій та створюємо страйкові комітети на місцях. Ми віримо у свою перемогу, у свою країну. Наберіть, будь ласка, номер цієї людини, яка тільки що це говорила, а я перевірю, чи зазвонить у нього телефон. Слава Україні! Слава! А зараз я хочу сказати коротке слово. Валерію Черненко, який представляє наших транспортів, які не бояться цього режиму і готові з нами разом боротися з цим. Будь ласка. Слава Україні! Шановна громада, я звертаюся до транспортників цієї України. Я представляю міжнародників. Я думаю, вони сьогодні дивляться і розуміють, що в наших руках сьогодні майбутнє наших дітей. Ми повинні підтримати цю акцію. Тут запитують, чи Інна Калюжна за Охтирки. Запишіть собі, будь ласка. Ми не знаємо жодної інформації про них, окрім цих прізвищ та імен. Тому може з Охтирки, може і ні. Якщо вона була тут на Майдані, якщо ви знаєте, що вона була там на Майдані, то напевне це вона. Хто вам сказав цю інформацію? Це люди, які з ними були, які це люди з волонтерів, які попали. Це я особисто збирав. Наприклад, от Георгія Чумагалієва я сам особисто знав, я його не можу знайти ще й досі. І ніхто його не може. Тобто це так, от це все так було. Ми говоримо про те, що сьогодні це точна інформація. Так, це точна інформація. Це точна інформація. Того, кого ми змогли, тих ми знайшли. Зі сцени я зараз це теж скажу, я зараз по новинам, а тоді зі сцени це скажу. Я зараз по новинам хочу пробіжатися, іменно по репортерам, по всім іншим. Ми збираємо транспортів і підприємців в середу о 14 годині. Слава Україні! Ні.
Друзі, разом ми сила. Все більше і більше підприємців і далі будуть приєднуватись до нас. І ми будемо кожен день інформувати вас, як відбувається страйк. Слава Україні! Героям слава! Обережно, бо тут у нас тут такий уже крига така наросла тут на сцені, що танцювальні колективи не будемо запрошувати. А от. Ну і в принципі ми отой каток, я не знаю, там розібрали. Хотіли, була така пропозиція народу. Станіслав, сказали, що не знають, звідки Інна Калюжна. Хочуть розвиватися, як хокей краще хай грають. Так, шановні друзі, невеличке звернення від козацтва. Козаки, організація теж важлива. Віталій Панащук. Зараз чекаємо, він обіцяв зі сцени оголосити. Шалом, шалом на Україні! А також по новинам. Шановні українці, в першу чергу хочу вам передати велике вітання від почесного гетьмана українського козацтва Володимира Савовича Муяви. Їм, на жаль, не може бути тут за станом здоров'я, але стежить, переживає і діє на благо України сьогодні. А я хочу оголосити наказ. Якщо сказати, скільки людей на Майдані, то я можу сказати одним словом – дофіга. До кожного українського козака. Сьогодні Україна перебуває у надзвичайно тяжкому, у надзвичайно такому військовому стані. А кожен козак перебуває у стані військових дій. І з сьогоднішнього дня і до завершення цього стану кожному українському козакові забороняється вживати алкогольні спиртні напої. Кожному козакові українського козацтва діяти привідимо на благо українського народу для рятування української батьківщини. Бездіяльність, усунення, свідоме усунення від діяльності, а також діяльність всупереч народу України буде прирівнюватися як зрада і буде каратися згідно до звичаїв наших пращурів. Кара буде жорстокою. Тепер звернення до атаманів. На місцях терміново у кожному обласному центрі організувати пікетування обласних управлінь внутрішніх справ з вимогою повернути з Києва спецзагони Беркуту, щоб кожен спецзагін, кожен беркутівець знаходився у місці своєї дислокації. Відкликати з Києва усіх, хто поїхав придушувати повстання. І далі на всій території України. Повторіть, будь ласка, в чаті ще декілька разів номер телефону. Вимагати від силових структур виконувати дану ними присягу захищати український народ. Добогтися до них, від них, щоб вони дали офіційно виконання цієї клятви. Інакше будемо використовувати інші заходи. Тепер до кожного українського козака кожна дія повинна бути згуртованою, продуманою. Кожна провокація буде прирівнюватися до зради. Використовувати засоби. Так, Вайн. Це я. Будь-які можна лише для порятунку мирних жителів, для порятунку осель своїх сімей. Всі остальні дії згідно розпоряджень і наказів. Слава Україні! Слава нації! Дякуємо шановним козакам, шановне товариство. Зараз ми піснею зігріємося, але перед тим є невеличкий вірш. У нас тут є поет, громадянин і патріот Федір Шишман, і просимо його зачитати. Слава Україні!
Одразу після виборів я написав вірш «Вставай, Україна, до вашої уваги! Вставай, Україно! Прийшла вже пора! Вставай, Україно! Як довго ти спала! Вставай, Україно! Бо ти ще жива! Всю мить, Україно! Ти довго чекала! Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на Майдан за майбутнє держави! Каковкович, нехай тільки спробують! За це наші пращури довго страждали! Вставай, Україно, бо світ вже пристав! Дивитись, як ти себе в муках роджаєш! Тарас свою мрію від нас не ховав! Як довго ти рабство своє проводжаєш! Вставай, Україно, є радість в серцях! Вставай, зараз Україно, підійде мій колега, я вам покажу. Свободи! Вставай, Україно, по селах, містах, бо час же прийшов і твої перемоги! Слава Україні! Слава! Одець серцем щирістю прочитав, так? Молодець, молодець. Ну дивіться, ми знайшли ще одну, як вона каже, фанатку Майдану. Але тут питання не в тому, що фанатка Майдану, а питання в позиції і солідарності зі всіма громадянами зараз підтримати дух і тих, хто зараз заліковує ті болючі рани, які здійснили ті кати, які знущалися над нашими громадянами і над нашими побратимами, над молоддю нашою, нашим майбутнім. Отож, дві бойові пісні від молодої красивої співачки Юлії Коржинської. Привіт, Майдан! Слава Україні! Я вірю, що у кожного з вас в серці тьохкається... Це нова камера. Свобода. Так, свобода. Ната, це тобі я відповідаю. Давайте всі разом скажемо «Свобода в серцях!» «Свобода в серцях!» І пісня для вас «Freedom!» Дякую, Оля! Вже 10-й день. Який сьогодні 9-й чи 10-й день? Я хоч забув. Я вже загубився в днях. 9-й чи 10-й день цілодобово тут це відбувається. Це відповідь про лові. Можливо, і буду.
телефон людини, яка розповіла про те, що нібито пропало семеро людей. Ця інформація має підтвердитися зі сцени. Привіт, Запорожжя! Я вас люблю! Майдан, я з вами кожен день! Дякую, студенти, за чай! Дуже смачний! Кохайтесь! Вірте! І ми переможемо! Адже ви сильна нація! Так? Адже ми європейці! І ми справжні європейці! І це ми доказали усьому світу, у кожному куточку планети Земля. Всі говорять про нас, тому що ми сильна нація, тому що у нас є справжній український дух. Слава Україні! Потанцюємо? Зігріємось? Ну, поїхали. Тихо-тихо доторкнеться, повідвіє сонце промінь до мого палкого серця, що лежить в твоїй долоні. Я живу, коли ти поряд, як нема тебе вмирає. Ця любов, як хвилі моря, я від неї захаю. Бетмена свого у червоному. Ти
Дякуємо, дякуємо. Знаєте, скільки в Україні таких красивих, гарних талантів? Але не видно нічого. Ну так. Так, шановна громада, ми бачимо... Всі запити, побажання, поради та будь-що можна писати на нашу електронну адресу suspilno.tv@gmail.com. Сходилися люди. Це значить, що у нас діло праведне. Це я для тих, хто просить так? Мої координати в соціальних мережах. Та кількість... великої громади, яка вчора вийшла на Майдан, влада ще сподівалася, що це одноразова акція. Але сьогоднішній вечір знову демонструє, що ні, народ прийшов, щоб довести справу до завершення. Ми маємо відправити злочинну владу у відставку! Відставка! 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 Шановна громада, ми казали про те, що з 19-ї години ми оголошуємо, що вечірні, стільки-стільки треба буде, мобілізаційне зібрання, де... Як зараз зі звуком краще стало? ...лідерів Центрального штабу національного порятунку. Вони є тут, і я запрошую їх на сцену. Олег Тягнебок! Віталій Кличко! Арсеній Яценюк! Беркута поки що не видно, Валера. Оце Олег відразу, йому сподобався той мікрофон, він його відчув. Слава Україні! Олеже, пробуйте все. Скажи ще раз. Слава Україні! От он краще. Товариство, вітаю усіх українців, які на цьому Майдані, на головному Майдані української столиці, боряться за українську ідею, за українську справу, за справедливість, за краще життя для нас і для наших дітей. Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо декілька важливих і локальних перемог. І відповідь багатьом тим скептикам, які кажуть, що, мовляв, для чого виходити на Майдан? Тут холодно, що постояти, поскакати на одній нозі, послухати когось, хто виступає, і на тому розійтися. Ні, товариство, те, що сьогодні ми виходимо на Майдани в Києві і по всій Україні, це є реальний, конкретний тиск на ту бандитську владу, яка перейшла всі межі і повинна піти геть банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Їм не пробачимо ніколи того, що вони вчинили в суботу на ніч. Отут в крові втопили Майдан Української Незалежності. Ми їм ніколи не пробачимо того, що вони били студентів, молодих українців. Ми їм ніколи не пробачимо, що той озвірілий Беркут, який, до речі, працює на нашу з вами заробітну плату, яку ми з вами виплачуємо їм, платячи податки, а вони перетворилися в звірів. Вони замість того, щоб рятувати людей, ловити жуліків, злочинців, бандитів, вони кинуті проти власного народу. Беркут, гей! Беркут, гей! Беркут, гей! Беркут, гей! До наших політичних вимог, які ми чітко ставимо з вами, це є імпічмент президента, це є відставка уряду. Шановні друзі, я вас дуже прошу, не
відповідайте на провокативні запитання або коментарі. Ігноруйте їх. І вони з часом зникнуть. Давайте зробимо свій чат позитивним. Шановне товариство, брати і сестри українці, від нашого імені, від імені усієї української громади, яка тут на Майданах, яка на Майданах різних міст України, давайте ми звернемося до усіх військових, до офіцерів, до генералів, звернемося до усіх правоохоронців, тих, які в погонах з українськими кокардами ходять, в тих, які залишилося ще бодай би крихта патріотизму і честі офіцерської. Будьте разом з нами, армія, міліція, вставайте в наші ряди, перестаньте виконувати злочинні накази тої бандитської влади, переходьте на сторону української революції, бо в нас з вами революція! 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 Особливо, товариство, ми звертаємося до керівництва Беркуту і до тих рядових хлопців, яким дають накази кидатися на людей. Маємо інформацію, що вони можуть сьогодні застосовувати силу, зокрема, приміщенні Київської адміністрації, де декілька тисяч людей, мирних демонстрантів, керуючись своїм правом на можливість перебування в приміщенні місцевого самоврядування, ті, які прийшли погрітися, переспати кілька годин, хлопці, беркутівці, Андрійка, респект, Андрійка 98, який силу, не йдіть на людей. Господь вас покарає, а народ вас не пробачить. Хочу сказати про кілька дрібних сьогоднішніх перемог, які якраз спричинилися нашим з вами тиском на владу. Перше, вдалося добитися, що в комітеті з питань місцевого самоврядування, де раніше було більшість регіоналівській, проголосували за те, що завтра має стояти першим пунктом Верховній Раді України питання про відставку уряду. Друге, завдяки активності наших депутатів і роз'яснювальній роботі в середовищі депутатів Алекс, там твої слова до Богу в уші. Ми маємо приблизно таке саме рішення Київської обласної ради, які ми побачили в Тернопільській обласній раді, Львівській, Франківській, Волинській, Рівненській і в інших патріотичних обласних радах. Вони засудили владу, вони засудили дії Беркута і вони проголосували за те, що наміри людей є правдивими, незважаючи, що там більшість регіоналівська. Що то значить? Тиск людей зробив свою справу. Вони розуміють, народний гнів – це є гнів, який може бути направлений проти кожного з них. Аналогічно, сьогодні вдалося в суді добитися того, що ні одного арештованого намагання було сьогодні засудити 60 студентів, які боролися тут на Майдані за наші з вами ідеали, не засудили. Це наша з вами спільна перемога. Ми вистояли одну ніч, будемо стояти і інші ночі, якщо всьому буде потреба. Бо ми стоїмо за нашу спільну справу. Завтра зранку продовжуємо пікетування, блокування Кабінету Міністрів. 8-й годині початок блокування там. Тому, товариство, готуємося до цього. Крім того, завтра рано починає роботу парламент і 10-ї години, напевно, треба раніше, з 9:30, пікет парламенту. Одні люди, Кабінет Міністрів, інші пікетують парламент,
ми, парламентарі, ваші обранці, представники Верховній Раді, голосуємо за відставку бандитського уряду Азірова. Народ, за нами правда, і ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, просимо до слова Віталія Кличка! Я хочу ще раз, і буду це робити, і повторювати сотні раз. Я хочу подякувати кожному з вас за те, кожному, за те, що ви не байдужі до майбутнього, майбутнього України. Я знаю, краще, ніж хто, без боротьби перемоги не буває. І тому я вдячний кожному, хто бореться за своє майбутнє, хто бореться за майбутнє нашої країни, хто не хоче жити при корупції. Хто не хоче цивільної влади, хто хоче жити в сучасній країні. Ми зібрались тут. Ми боремось за наше майбутнє. І я впевнений, ми боремось за правду. І тому ми переможемо. Переможемо разом. Так, дійсно, сьогодні були маленькі перемоги. Ми сьогодні подали законопроекти, завтра першим питанням. І я впевнений, що найважливішим і одним в Верховній Раді буде питання про відставку цього уряду. Банду геть! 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 Інна, під'їжджаємо Мистелею і Либіддю. Після того, як Арбузов отримав коментувати почав. Тільки якщо каву зроби натуральну, будь ласка. Все таке, ми працюємо, ми всі, у нас все нормально, хай вони нам не мешають працювати, не заважають працювати, хай вони краще допомагають. Я, знаєте, що хочу сказати? Хай він сюди. Він каже, ми не збираємося відставку. Хай він сюди. Прийде на Майдан і почує все від людей, що вони думають про роботу цього керівництва держави, цього уряду. І я впевнений, це потрібно відповідальність, а не відповідати на питання. І я впевнений, якщо він сюди прийде зі своїм урядом, він звідси піде відставку від того, що він тут почує. Відставка! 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 Я хочу звернутись до всіх представників. Повільніше. Міністерства внутрішніх справ. Вони повинні не бити людей. Вони повинні захищати їх. Я впевнений, що вони повинні. Повільніше або стопи робити. З представниками громадськості. Організувати дружини для того, щоб захищати секунди, ще став, покой, а потім повернув. І все нормально було на площі, щоб не було провокацій. Це дуже важливо. Ми знаємо, на сьогоднішній день я звертаюсь до кожного. Будь ласка, не піддавайтесь на провокації, які можуть бути. У нас мирна демонстрація. Ми вимагаємо, щоб ця влада нас почула. І не піддаватись на провокації. Толя, роби стоп. Що вони привозять якісь затуші. Привозять і будуть захоплювати будівлі. Тобто, а потім міліція буде їх звільняти. Я ще раз звертаюсь до всіх. Ні в якому разі. Та я покручу. Ми не піддаємося на провокації, які можуть бути. Ми будемо вимагати. Ми будемо блокувати. Не захоплювати, блокувати роботу тих державних органів, які, на жаль, не працюють. Ні, вони працюють.
Але люди не відчувають цієї праці. Так хай вони вже не працюють. Що вони працюють, що ні, ніхто від цього нічого не отримує. Тільки купка людей набиває. Я вже кажу, може до завтра. Я впевнений в тому, що ми всі разом, стільки разом, коли ми зберемось. До шостої давали. Спочатку до четвертої, потім до шостої. Зможемо перемогти. Люди добрі, у нас невеличка проблема. Справа в тому, що камеру ми позичили, поки що свою ще не відремонтували. Дуже потрібна камера. 10, 20, 30, 100, 100 тисяч, мільйони. Вони нічого не зможуть зробити. Підійде навіть маленька яка-небудь. Ми зможемо довести, що ми, українці, гідні жити в сучасній державі по нормальним стандартам життя, де кожен з нас може мати нормальну пенсію, гарантовану роботу, нормальну зарплату, за яку живуть і не виживають. Студенти можуть мати нормальну стипендію і нормальну освіту. Просять. І не шукати кращі долі, не за кордон. Просять екран. А працювати у себе на батьківщині. Слава Україні! Слава! Дякуємо Віталію Кличку! Просимо до слова Арсенія Яценюка! На екрані було те саме, що я показував. Слава Україні! Не зимно нікому! Будемо стояти! Що Яник на Інтері говорить? За що стоїмо? Стоїмо ми з вами! Не за посади, не за відставки, не за якісь рішення. Ми з вами стоїмо за справедливість. За справедливість по відношенню до кожної людини. За гідність кожного, хто стоїть на цьому майдані. За те, щоб ніяка потвора в міліцейській формі не била наших дітей, а захищала їх. За те, щоб президент не грабував свою країну. За те, щоб прем'єр-міністр не був корупціонером і принаймні розмовляв українською мовою. Я так чую, що є у нас бажання після того, як відправимо Азарова у відставку, зразу відправимо його на курси вивчення української мови. Хай отримає пенсію і вчить мову. Революція, дорога громада, має мати план і має виконувати цей план. І так, що ми досягнули за сьогоднішній день? Перше. Рішення парламенту про те, що уряд Азарова повинен бути відправлений у відставку, схвалений комітетом парламенту. Друге. Ми сьогодні втрьох прийшли до Рибака. Бесіда була коротка. Ставимо на голосування відставку Азарова і ставимо на голосування звільнення Юлії Тимошенко і трьох активістів, яких незаконно утримують зараз після Майдану. Третє. Наше українське студентство, яке приймає активну участь. Тут є студенти? А ну ще голосніше є? Сьогодні наш голова комітету пішла на вчену раду Київського національного університету, де хотіли заборонити студентам ходити на мітинги. І в результаті рада прийняла рішення, що студенти мають право на протести. Далі. Сьогодні це рахунок жуликів. Були в Шевченківському суді. Ви пам'ятаєте, що два дні тому
було затримано 35 студентів, з яких по відношенню до 30 склали протоколи і повели до суду. Сьогодні ні по одному студенту немає рішення суду про накладення штрафів чи санкцій. Всі звільнені. Далі. Сьогодні Київська обласна рада хотіла прийняти рішення про підтримку Януковича, в результаті прийняла рішення про підтримку європейської інтеграції. Сьогодні ми втрьох зустрілися з всіма послами 28 країн-членів Європейського Союзу. З послом Сполучених Штатів Америки, послом Канади, послом Японії, послом Швейцарії. До речі, вони прийшли сюди на Майдан. І за це їм ми дякуємо. Ми проінформували наших західних партнерів про те, що зроблено, що буде робити. Ми їм показали жахливе відео. Це вчорашнє відео. Коли ці потвори у міліцейській формі, не дивлячись на те, чи зробила людина правопорушення чи ні, били ногами в приміщенні адміністрації президента України протестантів, які були затримані. Це все заснято на відео. Люди були шоковані з західного світу. Ганьба! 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 Про цілу купу організаційної роботи я вам розказувати не буду. Що ми вас дуже просимо, Роман? Ми розуміємо, що холодно. Ми розуміємо, що то інколи трохи нудно стояти на одному місці. Але ми дуже вас просимо не розходитися. Ми дуже просимо закликати сюди всіх до Києва. Ми звертаємось до всіх. Порядок і дисципліна. Якщо у нас йде блокування Кабміну, ми його блокуємо. Якщо у нас йде чергування, ми чергуємо. Ніяких провокаторів тут не допускайте. Я тут вчора серед ночі ходив, ходять такі гарні хлопці і розказують тихо про те, що ви знаєте, не треба тут стояти, не треба боротися за свої права, опозиція така-сяка, вас використовують. Це все провокатори Віктора Януковича. Ми віримо в наші сили. Ми знаємо, за що ми стоїмо. Ми стоїмо за наші свободи, за нашу державу і за наше майбутнє. І якщо ми будемо триматись купи, якщо ми будемо разом, якщо ми будемо вірити в те, що ми робимо, і це найважливіше, віра в те, що ми на правильному шляху, віра в те, що ми з вами боремось за справжні цінності, віра в те, що від кожного з нас залежить доля мільйонів. Ця віра нас гріє. І ця віра... Саме зараз на каналі Інтер Віктор Янукович дає прес-конференцію. Хто вдома, кому цікаво, всі дивимося. Дякуємо. Шановні друзі, просимо до слова координатора Центрального штабу національного спротиву Олександра Турчинова. Слава Україні! Друзі, брати і сестри, поки стоїть Майдан, революція продовжується! І наш Майдан повинен стояти до нашої перемоги, так? Я ще раз хочу нагадати щодо наших справ завтра! 7:30 ми будуємо тут колону. І на 8-му годину йдемо блокувати кабінет міністрів. Сьогодні Азаров і його компашка не змогли потрапити на свої робочі місця. І Азаров поскаржився прокурору Пшонці, допоможи. Я не можу нормально працювати. Так що він каже? Крести, нема можливості. Тільки відео побачили, я зрозумів. Друзі, але
блокування повинно бути не було ще більше організовано і щільно. Жодної щілини там не повинно залишитись. Ага. Люди, що там Янукович говорить? Скажіть, будь ласка. До корита бюджетного, так? Далі. Ми будемо будувати ще одну колону на Майдані і підемо блокувати і пікетувати Верховну Раду. Так? Депутатам регіоналам дуже буде приємно з вами всіма вітатись, так? Привітаємо їх, так? Друзі, сьогодні регіонал депутат Колесніченко спробував проводити пояснення в Київраді. Його винесли на руках і викинули геть. Так само. Так. Зрадникам! Ганьба! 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 Друзі, так само я до вас звертаюсь. Треба чинити із провокаторами. Служба безпеки готує фахівців в лапках по агітації, раніше контрагітації. Вони всі в цивільному, приємно виглядають. Їх натаскують на тексти. Одні розповідають, що треба розходитись, нічого тут не буде. Інші провокатори розповідають, що треба нікого не слухати, а самі йти і бити вікна, ламати, трощити. Що ми будемо робити з цими провокаторами? Бити їх! Брати за шкурину і викидати геть з Майдану! Мирно викидати! Так! Друзі, ця влада дуже цинічна і аморальна. Вони бояться нас. Вони бояться йти в повний зріст і дивитись на очі. Згадайте, коли вночі Беркут бив дітей. Наступного ранку вони як герої стояли навколо Майдану Незалежності за щитами. І їх обличчя демонстрували. Ви нас повинні боятись. Але колона тільки з'явилась на Хрещатику. Вони зникли зразу, так? Тому поки нас багато, поки ми разом, вони нас бояться. І тому вночі ми разом чергуємо тут. Вони будуть кидати провокаторів, одягнути в цивільний кримінал, гопників, злочинців. Але ми тренуємось і готові дати їм відсіч, так? Друзі, жодна людина у нас не замерзне. Постійно чергує комендатура в будинку профспілок. Профспілки дуже раді, що ми у них там знаходимось. Багато людей чергує і захищає Київську міську раду. Це публічне приміщення киян. І всі мають можливість також там відпочити. Це будинок, який повинен працювати. Вище, вище камеру. О, все нормально. Розумієш, що у нас дуже багато, дуже багато людей, які приїхали з інших міст. Зараз, зараз. Укркомспілка, будинок за вами. Також запросили на нашого. Зараз, зараз, зачекай. Затримка ще йде. Я знаю. Принципово, друзі, ми жодного будинку не захоплюємо. Всі нас запрошують, так? Коли Янукович нас запросить, підемо до нього! Але не сьогодні. Ми вас читаємо. Social Steam. Організація і дисципліна. Організація, дисципліна і відсіч провокаторів. Чергування, формуйте групи. Формуйте польових командирів, пропонуйте їх комендантам, ми будемо ставити їх попереду. Так, до речі, тож, якщо ви хочете щось мені написати, потрібно так, щоб я міг прочитати в соціал стрім. Стрім, верніше. Знати, хто може провести, хто не може. Знати всю дислокацію урядового кварталу. Тільки заблокувавши їх, ми примусимо їх до капітуляції. І саме мирним шляхом. Так? Слава Україні! Слава! Дякуємо! Шановні друзі, я розумію, як важко дивитися наступному, кому я надам слово, на голову Верховної Ради.
Але тим не менше, заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Ну, ждає 95 людей. Слава Україні! Героям слава! Друзі, доповідаю, щойно прилетів з Тбілісі. Зустрівся з головою парламенту. Я не можу в ефір тобі номер дати. Керівником парламентів Азербайджану, Польщі, Молдови, Галя. З Прибалтикою, з Вишеградською групою. Всі приїхали в Тбілісі на засідання парламентської асамблеї ГУАМ. Всі питання перше. Україна. Все Тбілісі сьогодні в першому питанні. Ми підтримуємо Україну. Люди ходять в сині-жовтих шаликах. В телеведучі на телеканалах в сині-жовтих шаликах. Автомобілі по місту їздять і сигналять коло амбасади України. Всі підтримують Україну. Товариство, я вам привіз теплий, гарячий, дружній привіт від наших друзів з Грузії. Яку-є-бо! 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 Шановні цілі товариство, всі керівники парламентів, перше питання, яке вони сказали, ми всі підтримуємо український народ. Ми всі хочемо, щоб ви йшли тим шляхом, який ви собі намітили. І ми попереджаємо жодного насилля до українського народу. Всі вони підтримують нас. Отже, шановне товариство, я ще раз хочу вас попросити, для того, щоб ми сьогодні, зараз, спільно подякували нашим друзям, як Грузії, як Польщі, як Литві, як Естонії, як всій Прибалтиці, як Азербайджану, як Молдові, всім нашим закордонним друзям тричі дякуємо! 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 Дякую вам! Слава Україні! Отже, шановне товариство, подякуємо нашим координаторам, нашим лідерам. Вони йдуть до справи, вони разом з нами. Якщо треба буде, вони одразу йдуть до вас. Місці організаторів також пустив би прямий ефір. Відчувається це порозуміння. Ще не пізно, до речі. Знаєте, для українців це важливо. І особливо в цей час, коли весь народ вийшов. Народ вийшов і зі сходу, і з півдня, і з півночі, і з заходу. Це надважливо. Шановні друзі, зараз перед тим, як ми будемо грітися з сильною українською музикою, для тих, хто не може знайти чат, ви заходите на сайт «Суспільне бачення», там трансляція. Знизу, праворуч, ви бачите надпис «Ustream». Натискаєте «Ustream», переходите на нову вкладку. Там буде і відео, і чат. Людей дуже багато, всюди, куди я дивлюсь, всюди люди. Майдані, покажіться, студенти, де ви є? Я хочу повідомити вас, що сьогодні я звернулася до всіх ректорів. Попередження про те, що будь-які адміністративні тиски
щодо студентів за те, що вони виходять на майдани по всій країні, ми будемо розцінювати як політичні репресії. Дорогі студенти, ви велика рушійна сила. Ви стоїте за власне європейське майбутнє і за таку країну, де не можна просто так знущатися над людьми і бити дітей. Я прошу вас про одне. Не забувайте, що на велелюдних майданах завжди багато провокаторів. Організатори, до вас звертаюся. Тут народ вимагає онлайн-трансляцію на Майдані. Прес-конференція Януковича. Відбувається бійка. Дистанціюйтеся від цього. Пам'ятайте, ми не повинні давати ґрунт для провокацій і підтримувати ці провокації. У нас мирний протест. Бережіть своє здоров'я. Бережіть здоров'я тих, хто поряд з вами. Шановні батьки, одягайте своїх дітей тепліше і пишайтеся ними, бо вони сьогодні будують нову країну. Ще я хочу звернутися до тих викладачів, вчителів, освітян, які сьогодні на цьому майдані поряд з своїми студентами. Шана вам! Зараз в Україні у всіх вищих навчальних закладах можна далі навчатися. І я прошу всіх студентів, не дайте підстав їм потім сказати, що ви забули про своє навчання. Ви зараз виконуєте величезну місію, але ми всі сповнені відповідальності того, що нам потрібна якісна освіта. Дякую вам! Тримаймося всі разом тут, на тому майдані, скільки потрібно, тому що зараз жодного кроку назад відступити не можна. Не можна. Слава Україні! Дякуємо дуже. Шановні друзі, коротке повідомлення, що стосується Київради, Андрій Ілленко. Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, наш майдан розростається, все нові й нові будівлі гостинно дають нам можливість там знаходитися, як уже тільки що було оголошено. Але є у нас така паскудна установа, яка називається Київська міська державна адміністрація, якою керує гауляйтер і халу Януковича Попов. І так само є нелегітимна Київрада, яка давним-давно мала бути переобрана, але не переобиралася, бо вони боялися призначати вибори в Києві. Так от там зараз так само знаходяться мітингувальники, мирно знаходяться, нічого не тращаться, там нормально. Знаходяться, тому що це їхня будівля, це будівля киян. І там абсолютно законно можна знаходитися. Але от, наприклад, що цікаво. Будинок профспілок офіційно заявив, що він готовий приймати мітингувальників у себе, що все там нормально, все законно, що вони за. А от чомусь так звана Київрада, Київська міська державна адміністрація цього не роблять. Вони чомусь не кажуть, що вони готові піти на зустріч нам і самі, якби, дозволити нам там знаходитися. Тому що, товариство, постійно йдуть різні інсинуації і постійно йдуть заяви від так званої міліції, хоча це не міліція, ми прекрасно розуміємо, що всім, хто хоче нам допомогти, я називаю нашу електронну адресу спільно.tv@ukr.net. Звернемося до gmail.com, перепрошую, ще раз повторюю, спільно.tv@gmail.com. Ви відправляєте лист із своїми пропозиціями, звідти вам відповідають. Будь-які інші рахунки чи ще щось там, що вам будуть пропонувати, то все є не наше. Підтримуємо це товариство. Так само підтримуємо і зараз засвідчимо, що якщо не приведи Господь, не дай Боже,
хоч одня ця паскудна беркутівська рожа попреться в Київраду, і хоча б краплина крові, і хоча б краплина крові, не дай Господь, проллється, то в тому числі винні будуть оці люди, які сьогодні говорять, що вони не хочуть там бачити киян. Тому, товариство, і просто ще раз нагадую, можна туди йти, там треба також пити чай, ночувати, відпочивати, там нам потрібні люди. Тому, товариство, продовжуємо нашу революцію, завтра відправляємо на пенсію Азірова, а потім, я думаю, там до інших питань дійде, а потім продовжуємо нашу боротьбу. Слава Україні! Слава нації! Шановні товариство, на цій ствердній ноті пора української ствердної пісні. Для цього як найкраще підходить, щоб гарним зачином для нашого революційного вечора стали пісні Марії Бурмаки! Дорогі мої люди! Я дякую вам за те, що ви тут є! Я вас люблю дуже-дуже! І коли залишилася зовсім сама, і коли вже здається світла нема, коли небо твоє на полях чужим стає, ти б виходив за війну і знов на руки, ти б навала б надію в кожній литі, малювала б на склі вогонь. Маємо технічної можливості вивести зараз особисто ми прес-конференцію Януковича. Кабель витягти, кабель. Я
дякую кожному, хто тут є сьогодні. Я розумію, що холодно, холодно всім. Розумієте, так стається, що всі у такій спротиві у нас трапляються не влітку, ні. А тоді, коли треба, тоді і трапляються. Ми захистимо наших дітей, ми захистимо нашу країну. Дякую вам за те, що ви найкращі. Наш народ, насправді, наш народ найкращий. Дякую вам! Ну так, спимо по черзі, хто як. Динамо молодець. Ми не можемо вивезти Януковича в прес-конференцію, тому що не маємо технічних можливостей. І правда з того любов, якраз тоді тебе не йде. Ну так, прохолодно, але триматись можна. На Майдані багато людей, можна грітися. Весна, коли спина, привіт, Рівне. До спини ти не залишилась одна, я не залишився один. Попередне крадено пітло під сірим світом віч на віч. Ти грій когось своїм тепом, того, хто поряд огніми. Це починає, так, Толік, але йому допомагає. Зараз він трохи зайнятий, розмовляє з організацією. Звідки інформація про те, що Янукович звільнив Тазарова при згоді ради? Бережанам. Дякую, що ви з нами. Так, чому зараз на головному екрані знов флаг України та Євросоюзу? Друзі, скажіть, відмінили трансляцію. І світ повинен побачити, що це не випадковість була, це закономірність. Бо коли нас починають... Дякую за респект, Толіку передам. Ми можемо терпіти, але коли б'ють наших дітей, ми ставимо красне. Ми можемо захистити себе, ми можемо захистити свою честь. Тому що ми великий народ! Greetings to Georgia! На Майдані прохолодно, але ми тут гріємося. Привіт, Берегова. Так, ще раз хочу повідомити, що є електронна адреса, є твіттер. Будь ласка, надсилайте інформацію. Якщо вона підтвердиться, будемо розміщувати. Вітер спільно, два нижніх підкреслювання ТВ.
електронна адреса спільна.tv@gmail.com. Щодо $100 за ніч у Києві, ми приймаємо тільки добровільно, тому якщо хочете, приєднуйтесь, ми будемо вам тільки раді. Так, дивилися, але нема звуку, бо дуже голосно. Томеру, привіт! Також у Фейсбуці спільнобачення, як аккаунт або спільнобачення «Євромайдан творимо історію», це група, туди теж можете надсилати інформацію. Фотографії, привіт, теж привітуються. Температура -1, але прогнозують до -5 вночі. Так, Катя, дякуємо за внимание. Я можу сказати, ні, я можу не знати. Правильний. Янукович краще за всіх, коли буде у відставці. Коли я на когось піду виставку, йому просто буде респект. Добровільно, звичайно. Я можу розбити, я можу лишити, я можу просто рати. Чому не говоримо про петицію Білого дому? Ну, тому що там про неї всі знають, але якщо хтось не знає, петиція на сайті Білого дому, будь ласка, підписуємося, і ця петиція буде розглянута у Білому домі. Спільно ТВ стоїть тут з першого дня цілодобово, і ніхто йти не збирається до самого кінця. А давайте посуваємо разом. Оператори змінюються, але трансляція йде цілодобово, і ніхто її не відмінює. Чому дуже прості, та й ви, напевно, знаєте. Або поскачемо разом, правда, отак? Дуже, дуже некомфортно, бо немає мишки і все таке. Щодо петиції, якщо хтось бажає, то в Твіттері можна спільнобачення знайти у таймлайн. Будь ласка, ми всіх чуємо, намагаємося, звичайно. Так, вже петицію спеціально для вас вже розміщено у чаті. Дякую, Вікторія, 55. Привіт, Мукачево! Спільна ТВ працює безкоштовно. Це громадська організація і вона самоорганізована. Так, для підписання петиції на сайті Білого дому треба зареєструватися, щоб був тільки один голос. Петиція вже у чаті, пролистаєте у social stream, вже є Вікторія 55 скинула ссылку на петицію. Так, обов'язково скачемо, всі скачемо, бо дуже холодно, хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той вітьок. Так,
Так, на сайті Білого Дому є дві петиції. Перша розглядає питання щодо замороження рахунків та заборони в'їзду у ЄС та США для всіх, для Віктора Януковича, Азарова та всіх їх сім'ї. Друга петиція розглядає їхню відставку. Так, може 6-7 штук, але оце дві найголовніші. І раджимо саме їх підписувати. Ей, на горі, на Макіті, ідуть і чого підістріть. На Майдані людей все більше і більше. Ноутбук заряджається від генератора, який стоїть прямо на Майдані. І небайдужі глядачі підвозять нам бензин, за що їм дуже дякуємо. Щодо тих, хто має йти на роботу, це, звичайно, кожна справа, але ми маємо творити історію разом, ми маємо підтримати країну, бути солідарними з іншими, тому був об'явлений всеукраїнський страйк, і хто може не йти, будь ласка, приходьте на Майдан і підтримуйте всіх, хто тут є. Україна, разом ми сила! Зараз біля камери на Анатолі, замість біля камери Міся, Дмитро, теж член спільнобачення. Дуже приємно познайомитися. За Україну, за рідні права, державу, хлопці, підемо. Мені здається, що люди з сусідніх будинків саме зараз з нами на Майдані стоять, бо вони з нами солідарні. Мене звати Мітя, Мітя, перша буква М – Микола. Що таке, знаєте, коли ми разом? То до виборів 2015 року ще треба дожити, а люди хочуть змін саме зараз. Тому не чекайте, не слухайте нашого прекрасного гаранта, підтримуйте Євромайдан, приходьте до нас. Я не знаю, хто співає. Хто співає? Ми тут гріємося, слухаємо музику, неважливо, хто співає, головне, що всі з нами. То відчувається, що ми сильні, і ніхто... Ужгороду привіт! Ніхто нам нічого не зробить, тільки давайте дійсно бути разом, давайте... Одеса, мама, теж привіт! Небайдужі. Так, Мітя, Мітя. Дмитро. Також. Небайдужі приносять бутерброди. Дякую, що їм щиро дякуємо. Так, я студент другого курсу КНО Інститут філології, іспанська мова, література та переклад. Тут підскажуть, що співає Марія Бурмака. Підтвердити не можу, бо не чую. Мітя, не Микита, не Микита, Мітя. Greetings to Greece. Можна і Діма, але не бажано. Ми не штурмуємо, ми пікетуємо. У нас мирна демонстрація. Провокація не притримується. Oh.
Так, беріть котелок, беріть все, що може знадобитися. Палатки, спальні мішки, можна грітися. Дякую за підтримку. Харков разом з нами. Кому потрібен кіт? Ласка, кому потрібен кіт? Пишіть. Львів з нами. Багато людей, що як з Донецька, так і з Дніпропетровська. І неважливо, що там підтримують Ямоковича, люди солідарні з нами. Тому всі, хто бажає приєднатися до Майдану. Взагалі всі петиції важливі, бажано підписати всі, які знайдете. Ви знаєте, ми йдемо, і нас вже не зупинити. Ми йдемо, тому що в нас гарячі серця, тому що ми горді люди, тому що ми захистимо наших дітей. А що за оператор був у вас, сказав, аби не їхали, Мукачевці їдуть розбиратися з ними? Не знаю, ми підтримуємо всіх, хай всі їдуть до Майдан підтримувати мирну демонстрацію. Сміла, привіт! Будь ласка, відповідаємо всім, кому можемо. Дякую, люблю вас. Люблю вас, і ви це знаєте! Чого ми чекаємо? Ми чекаємо результату. Шановні друзі, давайте ще раз подякуємо. Музика тільки допомагає нам зігрітися. Це не дискотека, просто люди гріються. Знаєте, я вам скажу так на... Можу сказати, що зараз на Майдані стільки людей, що якщо зібрати беркут зі всієї країни, все одно не вистачить людей. Пальці замерзли на струнах. Інша держава, страда обіцяє під'їхати, були десь об 9 годині. От знаєте, шановне товариство, я розумію, що для українців це надважливо. Чи смута, чи радість, чи тривога, має бути українська пісня, так? Ну, співучий народ, що казати? Привіт, Коломия! Так, шановні друзі, раз ви так любите співати, як кажуть, від маленького до великого. Питає Сміла Черкаського, бо хто знає відповідь. Це справді велика традиція. Тому то в нас зараз один... є родинний гурт. Героям слава. У нас родинний гурт є. Дякую, вже є. Але діти загубили, зараз їх знайдуть. Вони побігли дивитися, що тут відбувається. Тому ми зараз запрошуємо... Київ ніколи не здається. Ми не раби. Разом сила. Шановні друзі! Щось так, забули про гімн, але всі бажаючі можуть співати разом. За те, що
Я Луценко, Луценко на сцені. Одноразовою, хоч і грандіозною подією. Янукович сподівався, що лише на вихідних днів вся Україна буде щось демонструвати неприємне йому. Але він помилився. Реально, політика вже не робиться ні в адміністрації президента, ні в кабінеті міністрів. Політика робиться тут, на Майдані. Люди взяли владу в свої руки. І тому слава Україні вам! Чекайте людей! У нас нема класки. Я хотів би подякувати киянам за те, що вони підтримали сьогодні цей Майдан. Хотів би особливо подякувати усім українцям, коли знайшли можливість приїхати в Київ так, і сьогодні виконати завдання нашого віча заблокувати зрадницький комітет Міністрів України. Сьогодні хочу доповісти вам, сьогодні ми це зробили. Зрадницький кабінет міністра Азарова сьогодні не працював. Спільна ТВ, спільна крапка ТВ. Він не працює, тому що це політичний мертвець. Його просто треба завтра на Верховній Раді визнати цей факт, підігнати політичний катафалк і відвести покійника на смітник історії. Банду гет! Банду гет! Банду гет! Банду гет! Народ скандалує банду гет, якщо хто не чує. Банду гет! Банду гет! Шановні друзі! Банду гет! Дуже важливо. Дуже важливо те, що відбувається зараз на всіх площах країни. Я знаю багато брехунів, в тому числі закордонних, які хочуть сказати, що в Україні відбувається не мирна революція по зміні системи, а якісь путч, якісь заворушення, якісь міжетнічні розбірки. Все це брехня. Треба віддати належне Януковичу. За 3 роки свого бандитського правління він об'єднав Україну. Бо всі українці, де б вони не проживали, чітко знають, що так далі жити не можна. Ми потребуємо змін, причому змін не тільки президента, що є мінімальною нашою вимогою, а зміни системи влади в Україні. В центрі цієї системи має бути інтерес простої людини. Влада має служити їй, а не грошовим мішкам та нинішній мафії. Сьогодні у нас немає розбіжностей між Донбасом і Галичиною, між Сіверщиною і Поділлям. Вся Україна сьогодні відчуває щось більше, ніж просто протест. Ми хочемо революції. А можна поподробніше про 45 збитих журналістів? Скиньте ссылку, пожалуйста. Яка міняє президентів, але не міняє тої ситуації, коли люди ніщо для влади. Сьогодні всі ми потребуємо мирної, продуманої революція! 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 Але запам'ятайте, але зараз спеціально для тих, хто обріхує нас, говорю зрозумілою їм мовою. Здесь проїсходить не будь. Здесь проїсходить вибор народа своєго будущого. Это мирная революція, которая ставит перед собой задачу сделать человека хозяином своей жизни и своего будущего. Мы не воюем против русской или другой культуры. Мы воюем против мафии. Мы хотим, чтобы в нашей стране банда перестала врать, воровать и насиловать нашу страну. Мы собрались тут, мы долго терпели. Ми терпіли, коли Янукович фальсифікував. Ми терпіли, коли Янукович крав. Ми терпіли, коли Янукович брав. Але коли він почав бити наших дітей і красти наше європейське майбутнє, наш терпець урвався. І ми вийшли на наш Майдан. І якщо комусь здається, що ми тут просто стоїмо, ні. Це явище на Майдані не стоїть. Воно робить українську політику. Саме ваша відважна, самовіддана позиція знаходитись тут на Майдані є головним, що є в Україні. Я зараз хочу від вашого імені і від себе особисто подякувати тим тисячам простих українців, які сьогодні заблокували кабінет міністрів. Давайте разом поблагодаримо тим, хто 6 ранку
до 6 вечора. Добився! І давайте ще раз запевнимо. Розмовляю, стою, розмовляю. І давайте ще раз запевнимо нинішніх владних кровосвісів, які сховалися в морі і звідти брешуть. Ми нічого не забули. Коли сьогодні Азаров сказав, що ніяких дітей не били, ми, в принципі, звикли до брехні цього покрича. І тоді давайте відповімо йому, якщо він не розуміє української мови, давайте скажемо «Азіров, гіть! Азіров, гіть! Азіров, гіть! Азіров, гіть!» Люди скандалують «Азіров, гіть!» «Азіров, гіть!» Давайте сьогодні, без жартів, прошу, щоб влада почула наші слова. Завтра у Верховній Раді України відбудеться дуже важливий день. Лише від депутатів від влади залежить, чи Україна почне жити по-новому. Я думаю, що сьогодні нас мають почути депутати партії регіонів. Сьогодні ми маємо звернутися до них. Панове, у вас є шанс. У всіх у нас є шанс. Шанс на нове життя. Бо кожен Саул має право стати Павлом. Кожен депутат партії регіонів може завтра перейти кордон свободи. Але це не можна зробити нелегально. Вони мають зробити це публічно. Завтра ми побачимо, хто є хто в Україні. Завтра у вас, панове депутати регіонали, є шанс залишитися людьми і українцями. Давайте закличемо їх. Завтра вони мають зробити вчинок. Уряд у відставку! Уряд у відставку! Завтра о 8 годині звідси, з Майдана, ми підемо всі разом на підготування Верховної Ради, аби це гасло було не тільки почуто, а й побачено. І депутати пішки підуть між нами. Пішки підуть здавати екзамен на вірність Україні. Пішки підуть до своєї зали здавати екзамен на наше європейське майбутнє. І хочу, щоб вони зобов'язали і почули. Україна – це Європа! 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 Чому ми говоримо про це? Спасибо, я не хочу. За цих 20 років ми бачили багатьох президентів. На жаль, змінялися прізвища, але не мінялися закони. Ми так і не маємо чесного суда. Ми так і не маємо конкурентної економіки. Ми так і не маємо ефективної охорони здоров'я і нормальної доступної освіти. Власне, в Україні ми втратили майже все. Ми втратили в Україні, але державу у нас украли. І ми хочемо її повернути. Найлегше це зробити так, як зробили всі наші західні сусіди. Литва, Польща, Словаччина, Румунія, Болгарія – всі вони пройшли цей шлях. І жодна з країн, які стали на європейський шлях, не живе гірше, ніж до того. Навпаки, Польща, яка мала бюджет, порівняно з Україною сьогодні його має в рази більше, ніж українські. І люди доживуть по-людськи. І ми хочемо йти там, де наша хата. Ми вертаємося свого європейського дому. Цей шлях буде непростий, але кожен з нас обирає краще майбутнє. І ми мусимо завтра вимагати від депутатів їхнього відповідального рішення. Уряд Азарова, який зрадив європейську перспективу, якому зачитає міністр внутрішніх справ Захарченко, котрий кинув спецназ проти беззахисних дітей, має піти у відставку. Це крок номер один, який має бути зроблений завтра. Інакше післязавтра Верховна Рада піде геть. Вони мусять вибрати або служіння народу, або відставку. Позиція друга. Ми маємо також завтра в
нагадати Верховній Раді, країна, яка обирає нове життя, не може...